В чемпіонаті області Defender Ліга взяло участь 14 команд, представники з усієї Черкащини, в тому числі і наша смілянська команда футбольного клубу «Патріот». Ми взяли участь не тільки в чемпіонаті області, а й в чемпіонаті Черкаського району. Да, нам було важко, ми грали на два фронти фактично, однією командою, але ми, я думаю, досягли того, що хотіли. В Кубці престижу ми посіли четверте місце, трохи не дотягли до третього місця, яке давало призове. В Черкаському, в розіграші Черкаського району ми посіли в середині, шосте місце. На нашу думку, з тим потенціалом, який у нас на даний час є, це достойні місця. Надалі, думаємо, будемо розвиватись. Будемо підшукувати гравців, які будуть відповідати тому рівню для того, щоб боротися за призові місця. Ну і будемо розвивати футбол на Смілянщині. А про яку вікову категорію ми говоримо? Хто це брав? Це дорослі. Це чемпіонат області серед дорослих команд. Тобто це всі ті, хто 17 років і старше. За підтримку участі команди «Патріот» у змаганнях керівника клубу прийшли подякувати місцевій владі Сміли. Відбулось засідання Федерації футболу або Асоціації футболу Черкаської області, на якій вручали нагороди і призові нагороди, а також ті, які за участь. І місті Сміла була вручена винагорода за участь у чемпіонаті області. Але подякувати міському голові за підтримку, ми дякуємо вам за підтримку, за те, що ви спонукаєте нас до таких важливих, на нашу думку, спортивних досягнень. І хочеться побажати, щоб ця нагорода була не остання в нашому місті. І ми вам її офіційно вручаємо. І дай Бог, щоб вона зайняла почесне місце у вас серед ваших. Дякую, що ви допомогли. Я в свою чергу хочу подякувати вам, тому що без вас не було б перше нашого футбольного клубу. Без вас не було б дитячо-юнацького спорту, зокрема по футболу. Мені щиро приємно, що все-таки федерація наша міська знайшла взаєморозуміння і розуміння. У нас сьогодні розвивається як дитячий футбол, так і дорослий футбол. Ви приймаєте участь в чемпіонаті Черкаського району, в чемпіонаті області і показуєте, можливо, не самі кращі результати, ми поки що не дійшли до перших вершин. Але якщо ми будемо з самого дитинства виховувати спорт в дітях, то я думаю, що Сміла ще заявить про себе як про футбольне місто на всю країну. Тому дякую вам за те, що ви розвиваєте наймасовіший вид спорту – це футбол.